Дніпро стало 18-тим містом у великому турі Юрія Іздрика, Ірини Цілик та президента корпорації «Меридіан Чернівець» Святослава Помаранцева. Така далека подорож – це частина великого проєкту «Мережа». Він охоплює всю територію нашої держави із літературно-дискусійними майданчиками у 30 містах. Свою літературну поїздку самі учасники називають «мандрівним театром». Через цю мережу качаємо наших топових авторів. 33 міста Сергій Жадан, 26 міст Андрій Любка, 16 міст Дмитро Лазуткін, 10 міст Катерина Бабкіна і зараз 27 міст Іздрик Цілик. Юрій Іздрик удруге в Дніпрі. Цього разу для того, щоб презентувати прозову книгу «Сума», написану у співавторстві із Євгенією Нестерович під час перебування авторів на тритижневій резиденції у Чернівцях. Юрій та Євгенія записали 48 годин розмов, згодом розшифрували, структурували, проаналізували, зрештою отримали. Довідник для тих, хто випадково потрапив на цю планету. І це справді сума, сума досвідів, сума зусиль по формуванню спільного досвіду якогось. Це врешті-решт виявився навіть не стільки літературний для нас обидвох, скільки екзистенційний такий проєкт. Переважно серед дівчат автор увесь вечір читає вірші на пам'ять, дещо наспівує, наостанок пророкує. Сподіваюся, що ані кількість гарних дівчат, ані кількість інтелігентних, розумних людей, ані кількість поціновувачів поезії тут не зменшилася, так що все буде окей. Ольга Василець, Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.